Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. Найголовніші новини п'ятниці, 17 квітня, вже готові до вашої уваги. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні про таке. COVID-19, п'ята смерть на Закарпатті, карантинні обмеження, робота ринків, довгоочікувана дорога, блокують ремонт. Сезон стартував, цвітіння сакур, смачно і зручно, випікання і освячення пасок. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9.00 17 квітня в Україні 4662 лабораторно підтверджені випадки COVID-19, з них 125 летальних. 246 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 501 новий випадок. Найбільше інфікованих – 759 наразі в Чернівецькій області. На Закарпатті 150 хворим встановлено діагноз COVID-19, з них 31 – медичні працівники. І, на жаль, маємо п'яту смерть від коронавірусу на Закарпатті. За інформацією з власних джерел, журналістам М-студіо стало відомо, що від інфікування коронавірусом померла жінка з селища Батьово. З 2 квітня вона перебувала на лікуванні в обласному центрі, оскільки мала складні патології. 13 квітня їй підтвердили діагноз COVID-19. З часу знаходження на лікуванні контактів з родичами та односельцями не мала. В Україні виник дефіцит донорської крові. В зоні ризику опинились всі громадяни, які потребують ургентного термінового хірургічного втручання. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов під час брифінгу. Запаси донорської крові знизились в цілому 2-4 рази по Україні. У МОЗ зазначили, що ця ситуація неприпустима. Міністр звернувся до голів ОДА з проханням забезпечити прийом спеціалізованими установами і закладами переливання крові осіб, які виявили бажання бути донорами крові. Минулої доби російські окупаційні війська один раз порушили режим припинення вогню. Позиції об'єднаних сил обстріляли поблизу селища Піски. Втрат серед наших захисників внаслідок ворожого обстрілу не було. За даними розвідки, 16 квітня наші підрозділи поранили одного російського найманця. За поточну добу втрат серед українських захисників не зафіксовано. У зоні відчуження Чорнобильської атомної електростанції та на території обов'язкового відселення понад 10 діб тривала пожежа, з якою боролися рятувальники. 14 квітня повідомили про те, що відкритого вогню вже немає, спостерігають лінія в окремих осередках. Втім, вже 16 квітня знову стало відомо про відкритий вогонь. У ДСНС повідомили, що через потужний вітер виникли три місця займання. Втім, вони не є масштабними і не становлять особливої загрози. Разом з тим, за даними Державного агентства з управління зоною відчуження, збитки від пожеж оцінюють у десятки мільйонів гривень. Попри скасування Міністерством охорони здоров'я України постанови про дозвіл роботи продуктових ринків на час карантину, деякі торгові майданчики продовжують функціонувати, зокрема, в Мукачеві. Наші журналісти вирішили з'ясувати, які владні органи уповноважені закривати чи навпаки, давати дозвіл на роботу ринків, керівництво країни, області чи міста, та чи вбачають закарпатці необхідність у їхньому функціонуванні під час карантину. Через численні порушення та антисанітарію влада України скасувала постанову про дозвіл роботи продуктових ринків на час карантину. Відтак, від 14 квітня вони не мали б функціонувати. Попри це, декотрі продовжують свою роботу, зокрема, центральний ринок, що у Мукачеві. Адміністрація торгового майданчику каже, працюють з дотриманням всіх карантинних обмежень. Після запровадження карантину в Україні ринкам офіційно заборонили працювати. Але представники влади на місцях скаржились, що в багатьох регіонах, а особливо у невеликих населених пунктах, ринки є важливими для забезпечення населення продуктами. Тож 31 березня МОЗ спеціальною постановою дозволив роботу ринків у разі дотримання жорстких санітарно-епідемічних умов. Однак через численні порушення необхідних вимог головний державний санітарний лікар України Віктор Ляшкові 14 квітня скасував цю постанову. Попри це, Мукачівський центральний ринок продовжує функціонувати. Починаючи з 17-го числа, всі вимоги, які виставила міська рада, на території нашого підприємства дотримуються. Повністю було закуплено маски, дезінфікуючі засоби, окуляри, додавались потім рукавички одноразові. Всі працівники, які забезпечують життєдіяльність підприємства, забезпечені цими засобами.
З одного боку, функціонування продуктових ринків надважливе для суспільства і в час карантину, зокрема. З іншого, це одне з місць найбільшого скупчення людей, особливо у передсвяткові дні, до прикладу, перед Великоднем. Та керівник Мукачівського центрального ринку запевняє, що адміністрація суворо стежить за дотриманням необхідних санітарно-епідемічних умов. Взагалі, мовляв, запроваджений жорсткий масковий режим. Максимум у приміщенні перебуває 120 людей. Бокові входи закриті, а на центральних працівники підприємства керують чергою та дезінфікують покупцям руки. У нас 12 метрів висота будівлі, тобто кількість повітря набагато більша, вентиляція є хороша. Ми вирішили поцікавитись у прохожих, чи важлива, на їх думку, робота ринків у час карантину, чи навпаки, аби уникнути скупчень, їх варто було б закрити. Ну, а де брати питання? Я вважаю, що треба би, щоб, ну, теж, щоб соблюдали, бо що з одного боку хорошо, що запускають, або з другого боку там люди теж стоять, потім в чергу. Розумієте, то контролювати треба, щоб розстояння держали. Продукти є і в менших магазинах, ті ж самі, що на базарі, і на Валмі, ОБЦ. Думаю, що базар не потрібно було відкривати. Там дуже велике скупчення людей, що всередині, що продавців багато. Думаю, що то лишнє. Мені шкода людей, які вирощували свої рослини і змушені їх продавати. Мені шкода простих людей, яким не так просто зараз підготувати свій святковий стіл. Ну, на ринку я була, там досить все правильно робиться. От, і мені це подобається, як лікарю теж. Там черга, там немає скупчення народу. Ну, я думаю, що це непоганий вихід. На вході, на виході є антисептики, що є дуже важливим. Тому це питання неоднозначне. Людям треба щось їсти. Аби розібратися, чи законним є функціонування ринку у Мукачеві попри заборону МОЗ, та хто ж відповідає за режим роботи торгових точок, підприємств комунальної власності та інших під час карантину, зокрема, ми поспілкувалися із юристом. В залежності від того, наскільки є необхідність, наскільки розповсюджений, наскільки хвороба розповсюджена на тій чи іншій території, от, орган місцевого самоврядування, орган державної влади на місцях праві і змінювати, збільшувати або зменшувати оцей режим, введений на рівні держави. Рішення приймають самі на рівні місцевої, на рівні місцевої громади. Тож цілком законним є функціонування ринку у Мукачеві, і саме влада місцевої ОТГ уповноважена керувати роботою цього підприємства. А от чи доцільно це та життєво необхідно, вирішувати вам. Та якщо ж ви маєте в планах відвідати якийсь торговий майданчик, то будьте обачними і дотримуйтесь карантину цілком. Носіть засоби захисту, користуйтесь санітайзерами та стежте за безпечною дистанцією. І тоді все буде добре. В Мукачівській ОТГ на найближчі вихідні впроваджують суворіші карантинні заходи. Все для безпеки жителів та задля уникнення поширення коронавірусної інфекції. Так, вже з суботи з 15:00 та до понеділка з 6 години ранку припиняють роботу всі заклади, ринки, установи на території Мукачева та 6 сіл, які входять до складу ОТГ. Обмеження стосуються і релігійних закладів. Всі церкви до понеділка будуть зачинені на карантин. Дозволено працювати аптекам, АЗС та продуктовим магазинам. Буде перекрито рух транспортом вулицями Ярослава Мудрого, Ілони Зріні, Олександра Пушкіна, Василя Проніна та Свято-Миколаївська. Стосовно впровадження карантинних обмежень в Ужгороді, до жителів міста звернувся міський голова. Я звертаюся до вірників східного обряду, до всіх жителів нашого міста. Потерпіть ще трошки, для того, щоб ми спільними зусиллями могли побороти поширення цієї інфекції. Вкрай важливо не ходити до одного в гості, привітати по телефону, послухати богослужіння в режимі онлайн, освятити вдома пасхальні кошики священною водою, яку ми святили, коли у нас було водохреща, включити телевізор. І фактично ми дотримуємося цих всіх атрибутів, що проводиться, звичайно, під час святкової літургії на Великдень. Загалом усіх закарпатців закликають у ці дні дотримуватися суворих обмежень. На цих вихідних, значить, так само з 13:00 суботи рекомендуємо знаходитися всім вдома, але продовжується трошки час, це субота, неділя і понеділок. Тобто це ми звертаємо увагу громадян, що до 6 години ранку вівторка потрібно знаходитися вдома. Сьогоднішній день справляємося з цією ситуацією, враховуючи ті карантинні заходи і ті міри, які нами прийняті. У разі, якщо б було скупчення людей і так далі, то було б набагато більша кількість інфікованих. Почали більшу кількість тестувати зараз. У нас 3 лабораторії працює. Тобто, якщо раніше працював один лабораторний центр,
то зараз підключилася Мукачівська лабораторія. В лабораторному центрі додаткове обладнання і додатковий персонал почав працювати. І ще є одна приватна лабораторія, яка також працює. І результати цих тестів на сьогоднішній день ще перевіряє наш лабораторний центр. Тому такий швидкий ріст кількості хворих пов'язаний з цим. Продуктові набори та пасочки до Великодня. Таку допомогу малозахищеним верствам населення підготували підприємці Сваляви. Всього зібрали понад 600 наборів, ну а передали їх через працівників соціальної служби Свалявської РДА. Як все було, дивіться далі. Олія, крупи, ковбаса, ну і, звичайно, пасочка. Ось такі продуктові набори зібрали підприємці Сваляви для пенсіонерів та малозабезпечених громадян. Зараз той час, коли потрібно допомагати один одному. Самі знаєте, яка ситуація в нас в країні з епідемією грипу цього вірусу COVID. І тому ми сьогодні з підприємцями проявили ініціативу зробити допомогу саме тим людям, які потребують цього сьогодні. А саме зробити продуктові набори і передати їх тим людям, які потребують. З порядка 5 видів круп, олія, масло, ковбаса і пасочка до свята Пасхи, так як у нас Великодень зараз. Передати такі продуктові пакунки до Великодня вирішили через працівників соціальної служби Свалявської РДА. У нас так склалося, що склалася нормальна, гарна співпраця між державною адміністрацією та підприємцями Свалявщини. І розуміючи всю відповідальність підприємців Свалявщини, бачачи, яка ситуація в країні, розуміючи, як важко зараз проживати людям, підтримуючи владу, вирішили долучитися до акції і забезпечити продуктовими наборами найбільш такі незахищені верстви населення. Зараз з їхньою допомогою буде вручено 607 продуктових наборів, що дасть змогу найбіднішим верствам населення достойно і гарно відсвяткувати це велике свято. Все куплено за їхній кошт. Державна адміністрація тільки допомогла в логістиці і у визначенні тих осіб, які мають отримати ці набори. Перший продуктовий набір соціальні працівники несуть до одинокої пенсіонерки пані Галини. Як ви все маєте, як поживаєте? Доходимо по новеньку, маємося. З дня на день все дали, кайпо. Пенсіонершки. Тут наші шефи спонсорів знайшли, які вітають вас наступаючим святом. Щастя, здоров'я. Вітання дуже гарне, дуже приємне. Жінка розчулена, не може стримати сліз. Несподівано. Не плач. Несподівано. Чоловік помер 2 роки назад. За кожним соціальним працівником закріплена певна кількість громадян з категорії малозабезпечених або ж інвалідів, розповідає Галина Свида. І будь-яка допомога для них зараз вкрай важлива. У мене 12 людей. Всі вони похилого віку, є половина з інвалідністю, тяжкі, ранені, дуже треба їм психологічна підтримка. Ну і так, десь виручити, десь розстроїться, по телевізору чують якісь погані новини, десь по людях чують погані новини. Більше треба психологічної підтримки, виручати, розговорити. Дзвонять переважно деколи після роботи, під час обіду, дзвонять у вихідні. Продуктові набори – це далеко не остання допомога, яку планують організувати місцеві підприємці для жителів Сваляви. Є домовленість про подальшу підтримку населення, як при умові продовження карантинних заходів. Є домовленість про підтримку медицини, є хороші проекти, про яких ви дізнаєтеся згодом. Пригоди бравого містянина. На площі Шандора Петефі в Ужгороді чоловік, особу якого вже встановлено, потрощив квітники, понищив нещодавно висаджені сульфінії і на пішохідному мості пошкодив гірлянди, а сміттєві урни викинув в річку. Орієнтовно сума завданої шкоди становить 1700 гривень. На порушника склали адмінпротокол, про причини його дій не повідомляється. На Закарпатті розпочалася довгоочікувана реконструкція ділянки автошляху Т-0719 між містом Виноградів та селом Онок. Цей автошлях був вщент зруйнований, але за зверненням народного депутата Владислава Поляка до міністра інфраструктури України постановою уряду було виділено кошти на проведення капремонту цієї частини дороги. Однак, як виявилось, не всім це до душі. Хто й чому намагається зірвати ремонтні роботи, дивіться в сюжеті моїх колег.
Зараз на автошляху Т-07-19 активно кипить робота. Великогабаритна техніка працює з ранку до вечора. Автовласники ж не можуть цьому натішитись. Працівники фірми-підрядника кажуть, підготовчий етап на цій ділянці вже позаду. Зараз настала черга холодного ресайклінгу. Німецької технології, яку вже активно застосовують в інших країнах, в тому числі і Україні. Ця технологія вона вже давно використовується в всьому світі і в Україні також. Вона підрозділяється на два таких моменти. Перше, то робиться відсипка нового матеріалу, в даному випадку це фракція 0,40 кам'яний матеріал, для того, щоб зробити склад кам'яних матеріалів існуючої дороги оптимальнішим і додати йому несучу здатність. Потім іде машина, яка називається ресайклер, і з додаванням бітумної емульсії, цементу та води перемішує ці матеріали нові, які ми відсипали, зі старими, які були на дорозі, зі старим дорожнім одягом. Планується грейдерами і вкатується катками з вібрацією. Ресайклер, який виконує цю роботу, стару дорогу перетворює на зміцнену основу під вже нове асфальтобетонне покриття. Переваги такої технології вже встигли оцінити в багатьох країнах. Це і швидкість виконання, а головна – якість. Капітально відремонтують частину дороги Т-07-19 на ділянці від села Онок до універмагу в місті Виноградів. Стан покриття тут не витримував жодної критики. За роки дорожнє полотно зіпсувалось і стало схоже на решето. Та нарешті уряд виділив кошти на її відновлення і ремонт розпочався. Однак, як виявилось, не всім початок ремонтних робіт прийшовся до душі. Як пишуть місцеві ЗМІ, днями помічник депутата Закарпатської обласної ради Наталії Костелеби-Варемчук Іван Свищо приїхав до працівників фірми та в агресивній формі почав висловлювати сумніви щодо якості проведення робіт та матеріалу, які використовували ремонтники. Зупиніться. Також із засобів масової інформації нам стало відомо, що ввечері 15 квітня на автодорогу Т-07-19 приїздила заступник голови Виноградівської РДА, депутат обласної ради Наталія Костелеба-Варемчук з правоохоронцями та зі своїм помічником Іваном Свищом. І вже згодом у інтернет-виданнях з'явилася інформація про те, що до правоохоронців надійшла заява щодо ремонту вищезгаданої дороги. Заявником, за інформацією ЗМІ, виявився помічник народного депутата від «Слуги народу» Андрія Жупанина, місцевий адвокат Валерій Нечаєв. Ми вирішили особисто перевірити якість виконання робіт та матеріалів. Щоб оцінка була об'єктивна, телефонуємо Наталії Костелебі-Варемчук, Івану Свищу та Валерію Нечаєву, щоб разом з підрядником запросити їх до лабораторії шляхобудівної фірми та наочно перевірити якість сипучих матеріалів. Однак ніхто з них не виявив бажання брати у цьому участь. Вітаю. Ви зателефонували до офісу адвоката Нечаєва. Наразі ми перебуваємо у відпустці до 6 квітня, тому не можемо приймати ваші дзвінки та повідомлення. Всі чинні судові справи наразі відкладені на інший день. Просимо вибачення за незручності та передзвонити нам з 6 квітня. Ви бачите, я не маю можливості, часу не маю, тому що в мене основна робота, я дуже зайнята, бо я в мене нараду, я не маю часу з вами спілкуватися. Тож, як бачимо, зв'язатись з Валерієм Нечаєвим ми не змогли. Наталія Костелеба-Варемчук традиційно послалась на надмірну зайнятість. Відмовився їхати на інспекцію і Іван Свищо. Чому? Висловив свої аргументи. А для чого мені, скажіть? Я не журналіст. Мені для піару не потрібно. Мені не потрібно піаритися перед кимось. Є на то правоохоронні органи, вони хай займаються, хай вивчають матеріали. Хоча ще кілька днів тому Іван Свищо проявляв більшу активність щодо цієї дороги, не жалкував свій час і фільмував на смартфон рядового працівника фірми, звертаючись до нього з претензіями щодо матеріалів, які нині відмовляється перевірити. До того ж, у соцмережі Facebook чоловік опублікував пост, де також розкритикував ремонт дороги через призму своєї фаховості. До слова, останнє місце роботи чоловіка – Державна екологічна служба на митниці. Тож до лабораторії вирушаємо самостійно. Як проходить перевірка матеріалів та вже готових сумішей, на які нарікав помічник обласної депутатки, демонструє начальник виробничого лабораторії Максим Кос. За його словами, так само, як в пекарнях мають свій рецепт хлібобулочні вироби, свої рецепти мають і усі суміші, з яких роблять дорожнє полотно. Контроль виробництва починається з лабораторії. Відбувається в лабораторії перевірка та контроль вхідних матеріалів, які поступають на переробку. Виробництво будівельних сумішей, які застосовуються на дорозі, контролюється. Готуються зразки стандартні по продукції, яка вже виготовлена. І безпосередньо все виробництво під контролем лабораторії. Саме тут складають рецепти матеріалів, обирають їх оптимальний склад та, головне, усі вони повинні відповідати діючим нормативним вимогам. Готові зразки сумішей перевіряють на міцність на спеціальному пресі. Готуються
стандартного розміру зразки, витримуються в певних вологих умовах. Все відтворюється умови по зберіганню і дозріванню зразка, все як на дорозі. Обладнання лабораторії призначене для того, щоб всі зразки піддавати фізико-механічним випробуванням і давати повну оцінку міцності, надійності вже конструкції в цілому. Це стиснення зразка і відтворення умов деформації. І ми за цим графіком можемо побачити руйнування, при якому зразок починає руйнуватись. Також в лабораторії визначають певні характеристики і кам'яних матеріалів. Спершу їх засипають у відповідний пристрій, і під дією вібрацій відбувається їх розподіл за розміром часток. Розподіл часток за розміром. 20 мм, 15 мм. Десять міліметрів, 5 міліметрів. Всі суміші для будівництва мають дуже важливий параметр гранулометричний склад. Частки певного розміру повинні бути змішані у кожній суміші лише за певними пропорціями, і маса кожного матеріалу повинна відповідати дозуванню, яке застосовується на виробництві. За словами начальника виробничої лабораторії, якість матеріалів та готових сумішей перевіряють щодня. Адже фірма гарантує якісне виконання робіт та дає гарантію, що нова дорога прослужить багато років. Тож, як бачимо, все відбувається за відповідними технологіями, а працівники фірми-підрядника абсолютно відкриті та готові до діалогу, в тому числі з політиками. Що саме хотіли показати чи довести деякі чиновники своїми діями, незрозуміло. Цікаво також, що обласний депутат та заступник голови Виноградівської РДА Наталія Костелеба-Веремчук нам так і не відзвонилася. Проте цього ж таки вечора поширила у соцмережі неперевірну інформацію про неякісний ремонт. Хоча ще декілька годин тому відмовилася від спільної поїздки інспекції в лабораторію шляхобудівної фірми. До слова, рівно рік тому схожа ситуація була на дорозі А09, де цей самий підрядник проводив роботи між містом Мукачево та селом Сільце Іршавського району. Тоді окремі політики та активісти також виступали з деякими претензіями. Минув рік, як бачимо, дорога в ідеальному стані, а власники автівок не можуть натішитися автошляху. Тож варто сподіватися, що незважаючи на внесення деструктиву в роботу шляхобудівельних компаній, ремонт доріг нарешті розпочнеться та буде продовжуватися і на Виноградівщині. І вже зовсім скоро місцеві жителі будуть тішитись новим якісним автошляхам. В Мукачеві п'яний водій зніс паркан та заїхав на чуже подвір'я. ДТП трапилось на вулиці Івана Франка. Інспектори, які прибули на місце події, встановили, що близько 4-ї години ранку водій не впорався з керуванням, зніс паркан та заїхав на подвір'я приватного будинку. Також патрульні виявили в чоловіка ознаки сп'яніння у медзакладі, де він погодився пройти тест. Результат на вміст алкоголю в крові виявився позитивним. Закарпатські гіди 18 квітня проведуть віртуальну екскурсію містами, де зараз квітне сакура. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив президент Закарпатської туристичної організації Федір Шандор. Під час віртуальної прогулянки ви побачите квітучі сакури різних міст Закарпаття – Ужгорода, Мукачева, Виноградова, Перечина, Берегова, Сваляви та Іршави. Долучитися до віртуальної екскурсії можна безкоштовно на сторінці події у Фейсбуці. Карантин не вніс свої корективи в природні процеси. Мукачівські сакури цьогоріч розпускаються за графіком. За кілька днів рожевим квітом буятимуть всі вулиці міста над Латорицею, адже пік цвітіння очікується вже в цю суботу. Більше про закарпатську столицю сакур розкаже Ірина Марків. Медовий запах у повітрі та весняні кольори. Вулиці міста над Латорицею наповнюються сакуровим цвітом. У Мукачеві чимало японських вишень, та ця – одна із найстаріших в Закарпатті. До того ж, центром їх висадки був історичний район Галагов у обласному центрі Закарпаття – Ужгороді, де у 20-30-х роках розбудовувався чехословацький урядовий квартал. Тоді сакура слугувала ніжною декорацією доповненням до сірої архітектури. Щодо Мукачева, вважається, що найстаріша алея японських вишень була висаджена саме на нинішній вулиці Філатова, що у мікрорайоні Росвигово. Тут знаходилась колись одна із
центральних вуличок тодішнього ще не міста Мукачева, тодішнього ще села Росвигова, а Росвейк, яке втім було також важливим адміністративним центром. І до злиття з Мукачевим навіть кілька років було центром окремого Латаричанського округу. Відносно закарпатської сакурової столиці на цю тему часто дискутують – Ужгород це чи Мукачево? Пан Олександр навів нам кілька приводів, чому закарпатською столицею японської вишні можна вважати місто над Латорицею. 2018 року, коли місто Мукачево було оголошено столицею закарпатських сакур, через те, що тут знаходиться найдовша алея сакур на вулиці Ужгородській, через те, що тут зростає шалена сакура, якої свій графік цвітіння. Ну і, власне, через те, що в Ужгороді частину старих сакур покрунували, порізали, в Мукачеві вони залишились, зокрема, тут на цій вулиці, в більш-менш первозданному вигляді. Туризмознавець додає, Закарпаття в плані сакур – край унікальний. До прикладу, на Міжгірщині вони розцвітають на початку 9-10 травня, що не зовсім характерно для японської вишні. Та що вже говорити про характерність, якщо відома мукачівська шалена сакура квітне кілька разів на рік. Та ще й коли її заманеться, навіть взимку. Але сезоном японської вишні все ж залишається квітень. Недарма цей місяць так колись назвали. Тож вже за кілька днів у всіх куточках Закарпаття вулиці забуяють рожевим цвітом і солодким ароматом весняного серпанку. Кілька днів залишається до Великодня. Люди у всіх куточках Закарпаття готуються до святкування біля магазинів, ринків, супермаркетів, черги, а також біля хлібних лавок та кондитерських, де продають паски. Неодмінний атрибут пасхального кошика і святкового столу. В деяких пекарнях паски перед продажем освячують. Як сприйняли таку ідею містяни, розкаже Ірина Ковальчук. Із самого ранку Страсної п'ятниці до відкриття кондитерської першу партію пасок, а це понад 200 штук, освятили. А також і всю продукцію, яка у продажу – шоколадні яйця, хліб, торти та інші вироби. Владико святий Отче, вседержителю предвічний Боже, благослови і освяти хліб цей, твоїм святим духовним благословенням, щоб він був усім, що споживає його на спасення душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу. Біля входу в кондитерську черга. У зв'язку із карантином люди, згідно з правилами, заходять по одному у масках, дотримуючися відстані. Ідея продавати посвячені паски до вподоби містянам. Так, це дуже добре, тому що я лікар і знаю, що скупчення людей дуже небезпечно для передачі вірусу, тому гарна ініціатива, дякую за таку можливість. Я зробила замовлення заздалегідь, обрала пасочку із апельсиновими цукатами, здається. Цього року святити в церкві не можна, і от такий варіант. Сьогодні у Фейсбуці побачив, що тут святять паски, і прийшов та й купив. Як вихід з ситуації. 9 штук пасочек, не тільки нашій сім'ї, і ще й знайомим. Да. Здесь ми неоднократно здесь скупляємося, здесь приходили до карантину, здесь нам все дуже подобається, да, і дуже вкусно. Так що ми по предварительному заказу зараз візьмемо пасочки і будемо зустрічати Пасху, як сказати, вдома. Із крихтами шоколаду, карамелізованими цукатами, родзинками та без начинки, прикрашені ячневою меренгою та декором 4 розмірів від маленьких до великих, вартістю від 60 до 160 гривень. Такий асортимент пасок у кондитерській пропонують до цьогорічного Великодня. Сьогодні у нас дуже насичений день, ми працюємо з 9 години ранку, але прийшли значно раніше, щоб підготувати пасочки для наших постійних гостей, також для гостей, які просто бажають купити Пасху. Особливість Пасхи в тому, що вона посвячена зранку священником. Він прийшов зранку і освятив всі вироби, які ми будемо продавати нашим гостям. Також, окрім пасочок, у нас є сир, грудка наша така національна. До Великодня страва, можна навіть так сказати, дуже смачна. Перша партія пасок розійшлася за кілька годин, але всі наступні поступлення до продажу будуть також освячені, запевнили у кондитерській. Цьогоріч, як ми вже повідомляли, через карантинні заходи вірянам не варто навідуватися до церков. Проте освятити Пасху можна і в домашніх умовах. Як це робити, розкаже отець Василь Копин. С
Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Цьогоріч Пасха відрізняється від тої Пасхи, яку ми зазвичай звикли святкувати. Ми, як священники, закликали вас приходити раніше до храму, щоби торжественно разом з усією церквою відсвяткувати славне Христове Воскресіння. Цього року з уст наших владик, із уст численних священників лунають заклики, щоби на Пасху залишатися вдома. І постає насущне запитання, а як же ж тоді залишитися без освяченого кошика і без освяченої Пасхи? Ми вам пропонуємо приклад, як посвячувати Пасху вдома, залишаючися вдома і не виходячи з дому у день Святої Пасхи. Отож, в недільний день, чи то вночі, чи то вдень, ми найперше одягаємося святково і збираємося в нашій вітальній кімнаті, всі разом з цілою вашою родиною. Ставимо на стіл хрест, запалюємо свічку, і кожен із вас може приготувати посудинку, яку у вас знайдете вдома, і влити туди трохи освяченої води. Це може бути освячена вода йорданська або ж інша освячена вода. Беремо віточку самшиту або ж іншого цвітучого дерева, чи то віточку із посвяченої шутки. Вставляємо її до води. Шукаємо на Фейсбуковій сторінку вашої парафії або сторінку вашого священника, або ж включаємо телебачення на М-студіо, де буде в прямому ефірі відбуватися посвячення Пасхи і Божественна літургія. І в той момент, коли священник буде благословляти Пасхи і зі словами «благословляються і освячуються Пасхи отці», голова родини бере свячену воду і віточку, і благословляє Пасху, і що є у пасхальному кошику, зі словами «В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь». Після завершення трансляції Божественної літургії і прямого включення, ви разом з родиною співаєте тропар «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, ісущим у гробі живот дарував», і разом сідаєте до святкового столу. Щасливої вам пасочки! Залишайтеся вдома, бережіть себе і один одного. Христос воскрес! Таке було останнє повідомлення п'ятниці, 17 квітня. Вже завтра в підсумковій програмі «7 днів» ви дізнаєтесь про таке. Візит президента, відвідини військових, допомога медикам, підтримка тих, хто на передовій. Наразі це все. Дякую за увагу. Команда М-студіо вітає всіх вас з прийдешнім Великоднем. Зичимо миру та злагоди. Нехай щастить!